В одному з наших випусків ще взимку цього року ми показували сюжет наших львівських колег про дивовижну історичну знахідку одного раритету. Вибрані твори Тараса Григоровича Шевченка, які знайшов на смітнику доброволець із Миколаєва. З того часу книга стала своєрідним оберегом для військових, побувала в різних куточках на сході нашої держави. Цю книгу датовано 1939 роком. У ній містяться вибрані твори Тараса Шевченка. 5 років тому на смітнику у своєму рідному місті Миколаєві її знайшов Геннадій Молчанов. Чим вона мене, до речі, зацікавила? Тим, що отут, на задній палітурці, ножем вишкрябано пам'ять о Полтаві, вулиця Сакка, товарний переулок, железнодорожний технікум 18.09.41 року, 18 часов, Полтава, вибивши в Красну армію з города Чкалова. Ну і тут от ще є один припис. Перший стройучасток, город Чкалова, Петя. Тоді він узяв книгу, аби дати їй друге життя. Я вирішив продовжити цю традицію і от написав вже своє послання. Пам'ять про Миколаїв 30.01.15. Добровольці мобілізовані проти Червоної армії Російської Федерації. З того часу книга побувала в руках багатьох побратимів Геннадія, які разом із ним несуть службу на сході нашої країни в зоні АТО. У ній вони також залишили свої автографи. Сьогодні вона знов у Миколаєві. Мені дуже приємно, що один із моїх земляків, Геннадій Молчанов, який зараз перебуває у складі наших підрозділів на сході країни, він взяв цю книгу із собою для того, щоб не тільки читати Тараса Шевченка своїм колегам, а для того, щоб залишити добру пам'ять про бійців, які залишають свої рідні домівки заради захисту, які перебувають там, мріючи про мирне, спокійне життя. У книзі вже є багато записів і спогадів наших бійців, частина з яких і досі залишаються в АТО. Нехай вічна лірика Тараса Шевченка буде дороговказом для нашої армії, а наша армія буде сильною і безстрашною, як славетна поезія наших українських літераторів. Тарас Кремінь говорить, що Геннадій Молчанов попросив його, аби на сторінках цього насправді раритетного видання з'явились підписи політиків і донести її до президента, щоб він погортав її і теж залишив свій автограф. Я буду просити його, уклінно просити про те, щоб він згадав про прохання наших військовослужбовців, яким, в принципі-то, більшого і не треба. Підпис, автограф і достойну підтримку у їхньому служінні, у їхньому захисті рідних кордонів. Тут є підписи хлопців із Миколаєва, з Києва, із Національної гвардії, із навчальних батарей, із 28-ї армії, 93-ї бригади, 79-ї бригади. Це з того, що написано. Книгу, яка стала оберегом для наших бійців, поки триває війна, найближчими днями буде повернуто на схід. Вже пізніше її передадуть на зберігання до музею або архіву. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.